підростає Глот. Він вже бояра. Урями знову зі звірями на вулицю вийшли. На кисюн. Ну що, що ти мені скажеш? Що ти мені скажеш? Що? Не треба до мене бігти. Треба гуляти по вулиці. Да, он там от. Туди. Туди. Так. Кася побачила сусідську машину. Скоро по гаражах будеш шлятися? Да, Кася? Я, на будь-яку машину я залажу спереду. Ззаду я не звикла заскакувати. Ано. Що, мяу? Хто тебе учив по гаражах лазити? Ну, що я казав? Ми вже на капоті. Так. Хто б сумнівався? Хто б, Кася, сумнівався? Що ти не зробиш свій дежурний трюк? Да, там іграшка. Тебе дома теж є іграшки, тільки ти дома не живеш. Не треба нікуди лізти. Діксон, фу. Оба. І що? І вийшли, да? І вийшли ми. Ладно. Хазяїну завтра покажу. Він тобі дасть. Він тобі дасть лазити. Він тобі дасть тирки. Тирканів. Пішли фокусник. Пішли далі. Свій фокус ти вже сьогодні відпрацювала. Пішли далі. Все трощити. Ну, так от у нас кисюн сьогодні гуляє. Правда, дуже недалечко. Бачиш, поїхала машина. Поїхала та машина, по якій ти лазила. О, там Зіна Лізу кличе. Слава Богу, ми вже трошки зайшли за ці плити. Осміліли, можна сказати. Там Лізу кличуть їсти. Раз ти так себе поводиш, то ми підемо тоді додому тебе годувати. Да, Каська? Нові забори осваємо. Нахабно йдемо гуляти. В іншу сторону. Там нам уже набридло жабів ганяти. Що ти там? Діксона побачила? Дорога густоочок. Густоочок щось красивий. В ньому хмурки рожеві винображаються. Що все хорошо. Щось там буркає. Може, якась риба. Чилип-чилип. Підкормка. Це для риби.
грає пурне. Врешті-решт пішов дощ.